Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості діє інтернет-центр з безкоштовним виходом в мережу інтернет, де кожен пошуковець зможе направити своє резюме роботодавцю, звернутися з вакансіями в Україні. І цими послугами з 2009 року скористалося майже 3 тисячі клієнтів. Хочу відмітити, що проведена велика робота щодо зміцнення матеріально-технічної бази. Останніми роками реконструйовано чи збудовано нові приміщення соціального призначення в Бережанах, Кремінці, в Збаражі, Ланівцях, Борщові, Чорткові, Заліщиках, Підгайцях. І у 2009 році в Тернополі став до ладу будинок праці, в якому розміщено обласний центр зайнятості і Тернопільський міськрайонний центр зайнятості.